Приготувати молоду картоплю зовсім не складно, а ось почистити її набагато важче, причому на руках можуть залишитися темні плями. Як легко почистити молоду картоплю і залишитися з чистими рученятками, про це далі. Для способу номер 1 необхідно насипати у поліетиленовий пакет кам'яну сіль, положити вимиту картоплю, не більше 10 штук, добре потерти і промити бульбу у холодній воді. Спосіб номер 2. Легко можна почистити молоду картоплю, потерши її металевою щіткою або губкою. Спосіб номер 3. Для того, щоб легко і швидко почистити молоду картоплю, необхідно занурити її в дуже гарячу воду, а потім перемістити в крижану. Після цього шкірка відійде сама. Сезон молодої картоплі вважається офіційно відкритим. Тож смачного вам!